Канадські лікарі почали оперувати поранених бійців АТО та Майдану. До кінця цього тижня вони хочуть прооперувати не менше 40 військових. Іноземні медики робитимуть пластичні операції, відновлюватимуть обличчя, прибиратимуть дефекти, рубці після опіків та шрами від хірургічних втручань. Андрія два місяці тому під Іловайськом поранив снайпер. Але про цей випадок, як і про службу в АТО, чоловік розповідати не хоче. Каже, це надто особисте. Ой, я не буду відповідати на це питання. А чого, не хочете? Чи це важко? Це важко і це моє лічне. З хвилини на хвилину його повезуть на операцію. Він уже пройшов усі обстеження. Сидячи на лікарняному ліжку в очікуванні, усміхається і запевняє – вже не страшно. Найгірше лишилось позаду. Тільки позитивний настрій. Знаю, що все буде добре. Кваліфікований спеціаліст, а в мене тяжке поранення. Я знаю, що вони мені допоможуть. Його оперуватиме команда хірургів з України і Канади. Закордонні лікарі приїхали на підмогу нашим ще минулого тижня. Ми тут разом з командою з Канади, 25 осіб все разом. В нас є мікрохірург, є неврохірург, є доктор Лахан Фнишин, пластичної реконструкції, і є медсестри, і медбрати, і фізіотерапевт. Медики вже прооперували більше 10 таких, як Андрій. Хірурги працюють по 12 годин на день майже без перерви, бо до суботи хочуть допомогти якомога більшій кількості пацієнтів. Три операційні залі працюють щодня, і є четверта залі для тих пацієнтів, коли потрібно. Протягом цілого дня всі три залі є заповнені, і ми працюємо в тих залях. Але деякі дефекти, деформації страшенно компліковані, ті операції, які тягнуться протягом 6 годин або більше. Робота не з легких, кажуть лікарі. Майже всі пацієнти важкі, особливо ті, що потребують операції на обличчі. Це реконструктивно-відновні операції, які передбачають відновлення втрачених ділянок верхньої щелепи, нижньої щелепи, орбіт, пластики м'яких тканин. Видалення деформуючих рубців після вогнепальних поранень, після опіків. Процес дещо полегшили канадські спеціалісти. Вони привезли сучасне обладнання і витратні матеріали. Зокрема, шовний матеріал, пристрої для вигинання реконструктивних пластин, титанових сіток. Більшу частину залишать у шпиталі. Усі операції безкоштовні. Їх фінансує канадсько-українська фундація. Багато приложили гроші. Кожен міг здати те, що міг. Був заклик до громади, що є така місія, що їде. І люди казали, я сам не можу їхати, я сам не є медик, але я якось можу допомогти. Позбирали понад чверть мільйона доларів. Пацієнтів відбирали з поранених бійців АТО та учасників зимових подій на Майдані з усієї України. На операційний стіл до канадських хірургів потрапили ті, хто потребує трансплантації, пластичної хірургії та має зарубцьовані шви після операцій. Аліна Ніколаєва, Олександр Тигілов, Павло Тихоненко, ТВА.